Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-канала. До вашої уваги відео з скромними продажами, в принципі, за цю неділю. Ось такий телефончик був проданий. Працюю з нашими операторами, трошки його тут зарядив, все нормально. Ну, такий стандартний, нічого такого ж. Нема. Ну, вся кучка монет іноземних продана, також не за дорого, але все-таки, якщо комусь на опити, хай будуть продані ось ці бони в розстіклі. Ось. 2 гривні, 5 гривень. Ну, ви ж їх на огляді. Сподіваюсь, бачили попередньому моєму відео, так, телефончик показував. Ну і не знімав, бо посеред тижня були продані. Ось я мене те, що придбали, по максимуму відправляю той же самий день. Ну, ось така ось. Японія, 1 цент, 3 штуки, ви бачите, 50 гривень пішли з аукціону. І волі, ті принципи продавалися фіксованою ціною, людина їх придбала. І також було продано ось такі ось срібні монетки. Ну, я думаю, в принципі, людина їх позабрала на лом. Ось так, що такі ось були продажі. Не супер багато, ну і, як кажуть, і не пусто. Ось на цьому наше коротке відео з оглядом завершено. Кстати, знизу лежить конверсія, не забрано Укрпошти з марками. Наступне відео чекайте, покажу вам з новинками від Укрпочти. Всім дякую за увагу, молимось за Україну. Ось, і до нових зустрічей.